Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик». З вами я, журналістка Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій Сидор. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Вітаю всіх вас, дорогі браття! Хочу повісти, що дві наші передачі, ті, що минули, про кодифікацію русинського язика від 2002 року, наші русини прийняли із восторгом і благодарністю. Но опоненти русинів, вони часто кажуть, говорять, що треба русинів признати, і язик признати, і всякое, щоб було добре. Яка ваша оцінка, що то означає? Кожен раз, коли звідують нас русинов, хто має право говорити від імені русинов, від імені народу, ми все кажемо. До того часу, доки в Україні русини як національність, як народ не визнані, кожен русин має право говорити. Має право і обов'язок має. Як і многі русини говорять, дають інтерв'ю, що треба нам русинський язик визнати, треба кодифікацію язика зробити. І вроді би правильно кажуть. Але якщо то наші русини, чесні русини, то вони продовжують і далі із такими вимогами, розумні вимоги далі. Але якщо хтось на прес-конференціях заявляє, що раз ми не маємо кодифікованого язика, а значить народ не може визнати, а значить не може на переписі записати його у графу переписного листа «Національність русин», то це вже буде неправда і навіть зло. Бо, согласно практиці, народ, любий народ, котрий хоче, щоб його визнали, не мусить він мати кодифікований язик. Да, русини давно мають літературний язик, а деколи і пару літературних язиків, бо русини Туйка мають один вплив, русини Словакії другий вплив, русини Лемки, русини Польщі третій вплив. Но базис русинського язика є однакий, і русини легко пишуть, легко ся розуміють. Но для признання народу не треба представляти властям кодифікований язик, бо ото не на то поставляється язик кодифікований, бо маса народів у світі не мають язиків кодифікованих, пользуються другими язиками для передачі своїх пожелань. Наприклад, временний язик національний в Індії англійський. Є Южна Америка, де португальський, іспанський язик для десятка народів Южної Америки суть родні язики, хоча національності різні. Так що ми, русини, теж можемо в будь-якому випадку, наприклад, заявити, що до того, як ми будемо мати силу признати тот или иной язик кодифікованим или є літературним, можемо временно пользувати чеським язиком, або русський язик об'явити своїм язиком, або українську мову. Немає значення. Но отсутствие кодифікованого язика не є препятствием для того, щоб держава і чиновники не признавали народ. Мало того, міжнародні закони предписують їм, щоб вони вдохновляли малі народи і допомагали їм в реалізації їх прав і свобод. Но в нас тому і інтересно, що многі наші русини чули нашу передачу, що у нас є кодифікований язик. І нас не цікавить, признали деякі чиновники, чи не признали. Ми говорили, що ми по 500 граматик посилали у Верховну Раду України, так лише двоє-троє сочли написати «Спаси Господі» или «Дякуємо», всі остальні проігнорували. Значить, задача наша – казати всім, для перепису населення. Достатньо, щоб один русин казав, що «я русин», і вже не сміють йому мішати. К тому же ми теж хочемо казати, якщо у прежню переписи
2001 года русинів, як казали чиновники, було хіба 10 тисяч. Во-первых, як вони то вичислили, бо графи русин не було, а й було предписано рахувати русинів у загальну українську націю, то значить лише з голови одного чиновника, ми не хочемо назвати його фамілію, придумали тут 10 тисяч, щоб на сміх русинів було менше, ніж, наприклад, ромів, циган, котрих є 14 тисяч. З другого боку, а якщо тепер русинів вже менше, ніж 10 тисяч, а може більше 10 тисяч, держава, котра держава мала би сама зацікавлена бути скласти такі умови, щоб такий перепис состоявся. Айно і уєдно з тим, і ще раз напоминаємо, що пряму угрозу проти русинів є такі заяви, що вони не мають кодифікації свого язика, а ще, значить, раз не мають, значить, і не є їх, і не можуть бути визнані. І що має загрозливе, що вони не гонні бути внесені у список у графу національність як русини. Окрема, як інша національність у душитках, самостоятельна, самодостаточна. Повіжте, щось стало і чому то так? На цей вопрос є пару відповідей. Один із них, коли формується титульна нація у любій державі, то титульна нація подивиться, котрий малий народ попався на її території, це він загрожує їхню таку задуму, доктрині. Наприклад, ми були в составі Австро-Венгрії, нас називали венгри угророси. Іменно з акцентом угророси. При Чехословакії много раз називали, що ми чехороси. Ну, хотіли признати, у Словакії русинов називають виходні слов'яни, східні слов'яни. В Україні стало ясно, що з'явилася ідея назвати русинов лише такий свій маленький отросток, діалект української мови, а це отросток великого росохастого дерева українського. Такі мнення можуть висказуватися людьми кожними, бо ми, наприклад, можемо повісти, що ми русини, росохастое дерево, яке має в собі і свої етнографічні групи, лемки, бойки, гуцули, верховинці, долиняни. Це іменно наші русини у групі русинського народу мають такі етнографічні назви. Ми можемо допустити, що казати, що білоруси, білорусини – це наші люди. Однак видимо, коли русські говорять, що білоруси і українці – це один народ, і білоруси сердяться, і українці сердяться. Но якщо нам кажуть, що ми не русини, а лише гілка народу, ми кажемо, простіть, вас то, коли називають гілкою, вас болить, і ви в штики приймаєте, самі же робите те ж саме. Кожен народ, кожен представник народу, який чувствує в собі, що він представник. Наприклад, ми русини, ми себе чувствуємо такими, владіємо русинським язиком, маємо общу історичну пам'ять, ми компактно живемо. У нас навіть менталітет, бесіда близька і различні вираження, філософія язика близька. Виходить, що нам достатньо цього, щоб ми чувствували себе як іменно русини, а не русські, білоруси, українці, чехи, словаки. Нас, повторюся, можуть приміняти до себе або привласнювати, але це їх проблема. А наша задача, ми кажемо, ми русини. Ми не ліпші від других людей, ми просто іншаки. Іншака язик, іншака історія, іншака культура, та й взагалі іншака фазона, іншакий вид. Ми маємо свій образ життя, ми маємо свій кост, своє питання, практику тисячолітньої
такої особливості, що маємо богослуження, язик котрого практично равний русинському. І так русини красно, мирно відповідають і другим людям. Що якщо б навіть русини не мали свого язика, ми можемо приспокійно, временно назвати такий язик лічиський, або руський, або українську мову. Но це не значить, що немає в руках напечатаних, кодифікованих граматик, вдруг нас народа не є. Ми, русини, єсме, були і будемо. Задача держави, на мій такий погляд, з моєї точки зору, що вона би мала зацікавлена бути, покласти крапку раз і на все. Кілько є русинів. Причому вже доказано, що русини не є, і їх признання не є загрозливим для держави. І держава мала би знати, кілько є русинів. Тоді б можна було і нам сказати, це нас вже є 10 тисяч, а може лише вже 1000 осталося. І наоборот, із 10 тисяч сьогодні може з'явитися 500 000. Перепис – це має бути дійсно нормальний перепис, в котрий би ми могли виразити свій погляд, свій язик, культуру, а найголовніше, навіть який язика і не буває кодифікованого в народі, народ називає, який його язик материнський. На Словаках маса молодих хлопців записалися українцями, але всі назвали язик материнський, русинський, бо вони пішли в школи, робили їх викладачами, чиновниками, і їх записали українцями, так і залишилися українці. Но при переписові вони чесно назвали українці, але язик материнський, русинський. А вже друга, більша частина, 40 тисяч, повіли, ні, ми чітко русини. А як за це говорить міжнародне право? Які права мали би мати корінні народи, і як ми годні узнати, кілько є людей того чи іншого народу, які держава і власть не способствують проведенню якогось перепису, то як провести чесний, справедливий, законний і свободний перепис населення? Уже 20 років ЮНЕСКО відмічає Міжнародний день родного язика, в якому чітко вказано, що язикове разнообразие є великий дар, багатство для будь-якої держави і нації, но часто підвергається угрозі. Бо многі в державах, не лише в нашій державі, другі держави, притискають, унижають, не визнають малі народи, і язик пропадає, слабне, і все менше носителів того язика являються. У мірі майже почти 500 000 людей, котрі відносяться до малих народів. Но враховуючи, що річ йде про тих 7 тисяч язиків, яких знає мір і ЮНЕСКО, то ми відповідаємо, ми до 1945 року являлися частю Федеративної Чехословакії, і ми у тій державі мали повну свою національну державу, національну республіку з державним язиком русинським, то нас не може вписувати в ті 7 тисяч язиків, які хто знає чиї, откуда пішли. Часто називають русинов курдами Європи. Однак опять може бути, що похоже. Курдів, це може з 5 мільйонів є, поділені вони границями між Турцією, Іраком і Сирією. Тепер там війна, і часто вони страдають. В Турції їх не визнають, у Сирії їм щось обіцяють, якусь автономію, в Іракові, але між ними єдинства не є, дурять їх. В цьому отношенні щось похоже є. Бо і русини поділені кордонами новими державами, післявоєнними, по ріці Тиса, там сталася часть за Тису, люди русини, румуни тоді оказалися і так далі. Но курди ніколи не мали своєї державності. Курди ніколи не мали своєї хоча б автономії. Мало того, курди донині не мають єдного язика. У них принципово різні язики у тій групі, можливо, і вища десятка. Тому ніхто не звідає курдів, це маєте ви кодифікований язик, вони просто курди. Тому
рівняти нас із курдами принципіально не можу. Ми в історії маємо слід. Ми в своїй державі, в Україні, були учасниками референдуму 1 грудня 1991 року, на котрому піддержали створення держави вперше в історії. Раніше не було тої держави. І ми помогли створити цю державу. І ця держава не лише держава українців, там, білорусів, вона і держава русинів. А значить, ця держава має бережно, підкреслю, бережно сокотити русинський язик, культуру, а носителів цього язика і культури визнати легко, доступно, а щоб мати інструмент визнання, допустити, згідно міжнародного закону, не будьте добрі, вони об'язані організувати справедливий, чесний і правовий перепис, щоб і самі вони знали, скільки людей є русинів, і скільки ми би знали, скільки наших людей є. Віримо, що європейська демократія прийде колись до України, бо многі так ся гошать, ми йдемо до Європи, а європейського законодавства бояться. А там просто у тій же Швейцарії, у тій же Австрії по 5-8 референдумів місцевих проводять, щоб вияснити волю народу. Бо на сьогоднішній день референдум – це єдиний інструмент, де ся визнає воля народу, а перепис – той саме той інструмент, який може сказати, скільки нас є. Ми самі русини заявляємо, нас у Закарпаттю около 800 тисяч. І якщо хтось не согласний, кажіть нам аргументами. Но говорити, що переписи було 10 тисяч, дайте нам виписку юридичну з того переписа. Підпишіть фамілії тих чиновників, котрі то придумали, ті 10 тисяч. Бо по нашим даним у переписі могло записатися декілька сотень тисяч. Ну, тепер і граються з тими 10 тисячами. Ми віримо, що якщо Україна не буде бавитися більше із невизнанням русинів, а дасть можливість провести свободний перепис, держава буде кріпка від того. Ведь ігри у невизнання русинів, невизнання других народів, невизнання їх права на освіту, на язик, на культуру вже привели до страшніших конфліктів, а у деяких моментах і непоправимих. Поки що Закарпаття – самий благословенний мирний регіон, в котрому люди, русини, прекрасно кажуть, ми володіємо русинським язиком, ми володіємо українською мовою, ми не проти бути громадяни, ми громадяни своєї держави, але це означає, що не треба нам піднімати народ на якісь там протести. Пускай би лучше сама держава офіційно склала такі умови, щоб ми записали русинами. І буде усім добре, і ми віримо, що так і буде, по крайній мірі, Європа нам таку надію дає. Красно дякуємо вам за бесіду. З вами була журналістка Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій. Це була наша програма «Живий русинський язик». Будьте здорові! З Богом святим!